Нам мир! Польська мир! Нам мир! Польська мир! Нам мир! Злой бедатель. Я хочу представити. Я начальник головного управління служби безпеки України в Києві, Київській області. Гучніше! Я вас дуже прошу, я хочу вам повідомити, що моє завдання, щоб не полягла кров тут, щоб ви не послали, ось дитину, навіть не послав життя, кров не проливає. Щоб ця територія народжує сьогодні життя. Тихо, там є збройні люди, які можуть застосовувати зброю. Достатньо крові. Я вас дуже прошу. Треба. Ви проявили свою позицію громадянську, вибачте. Ми зробили це. Треба. Після всякої війни є мир. От я пропоную зараз тут. Воюєте на сході. Якщо є бажаєте, кожного дня. В МВС місті Києві, в міліції, формуються батальйони, записуються добровільці, видається автоматична зброя. Будь ласка, хлопці, звертайтеся. Та ми не будемо штурмувати, не переживайте. Я вас дуже прошу. Добрі, ми можемо виплорювати хоч 2 доби, 3 доби. Але просто, не можна перетинати цей кордон. Не можна застосувати нічого більшого, ніж каміння. Все, крапка, хлопці. Не потрібно ще проливати кров. Ще одне, хлопці. Вони нас кордон пересікли, але я хотів сказати, що Україна не Росія, і це так. Чому загинули ваші побратими, мої в тому числі? Це європейський вибір на Україні, за які цінності демократичні. Давайте будемо європейцями. Я би хотів попрощати вас, розповілися до кожні і припинилися. Давайте це зробимо, будь ласка. Будемо старатися. Давайте розвертатися. Давайте розвертатися в цю сторону. Та не слово. Потрібно більше набирати батальйоні. Не мішайте просто так працювати. Давайте не кидати. Я дуже прошу, давайте повертаємося. А хто ви такі? Скажіть, хто ви такі? Та він сказав, начальник головного управління ГРУ в Києві області. Артюхов Юрій Борис. Працює генералом. Юрій Борис. Верніться, дивіться, це ячих органів. Я звернувся, я заходжу. Не наступайте. Будь ласка, хто лежить там, відпочити хлопців. Будь ласка, хтось заспокойся. Я являюся ту війну, якої нема, але політичні ігри. Я почув. Хлопці, я почув, почуйте мене, будь ласка, давайте, щоб не пролазити нашу кров. Я вас дуже прошу, давайте розтягатися вон тут, будь ласка, повертайтеся, станьте зі мною до посольства. Покажіть їм свої одні місця, але станьте, будь ласка. Будь ласка, почуйте мене. Та ми вас добре чуємо, господи. Я не знаю, ви не громадяни України. Ви не громадяни України. Я вас дуже прошу, вставайте в ручку. Давайте припиняємо. Я не сказав, щоб ви виступали. Я сказав, щоб ви заспокоїлись. Є Вовк, я з Вовком розмовляв. Порівняно з Росією. Хто знає Вовка? Хто знає Вовка? Де Вовк? Хто Вовк? Які організовані? Ви знаєте, що скажи, чому СБУ не закрила справу васильківських терористів? Славниченки в тому числі. Молоденький, який у мене забирали права, до сих пор суддя працює, замістити на суддах. Слухайте, так ми тут про Росію чи про Павличенків? Ми все там. Є бажання проявити акт громадської волі, да? Полити по кришні. Давайте їх відтягнемо від забору, отуди і справимо. І не можна полити всю. Це не принципово. Це не принципово. Можуть знати з певні вироби. Це не потрібно. Давайте. Що? Слухайте, невідомо, як воно переснеться, там пластик, розумієте? Воно тільки не газує. Не можна, це не працює. Машини з бензобаками. Розірвуться машини, зіваки якісь постраждають, розумієте?
Давайте заспокоїмо. Я не думаю, що такі зіваки. Але ви не слухайте. Ви мене чуєте?